За статистикою, сьогодні 70% мешканців нашої країни вони відчували стрес. Ну, моя думка, що це, на жаль, більше, ніж 70%. І, звичайно, з кожним днем цей показник збільшується. Тому, пригадуючи, коли ми розпочали роботу саме з нашими партнерами, з ізраїльською коаліцією «Травм». І знаєте, ну, спочатку, мабуть, хтось так скептично дивився на це питання, але насправді ця організація нам продемонструвала унікальну модель цілісної системи підтримки. Тому що у нас є психологи, є психотерапевти, надається допомога. Але той досвід, на жаль, який є в державі Ізраїль, нам сьогодні допомагає. І я повністю погоджуюсь з тим, що ми пройшли перший етап, сьогодні ми приступаємо до другого етапу, і якраз в питаннях надання психологічної допомоги ми вже будемо його розповсюджувати і на заклади нашої охорони здоров'я, і на заклади соціального захисту. Співпраця вона дуже плідна завдяки підтримці міської адміністрації. Це не просто слова, тому що ми по досвіду в Ізраїлі і по досвіду в Україні, де ми працюємо з 2014 року, ми стикнулися з тим, що коли є підтримка місцевих адміністрацій, то програми. Вона називається англійською «Resilience Community», тобто «Життєстійка громада», вони впроваджуються більш потужніше.